Болівальники продовжують приходити до кас у пошуках квитків на довгоочікуваний матч «Шахтар-Порту». Касири запевняють, перепустки є, найдешевші з них – по 300 гривень. Ці хлопці приїхали подивитись на Єврокубкову гру із Луцька. За квитки виклали лише по 80 гривень. Замовляли їх в інтернеті ще 2 тижні тому. Звісно, йдемо тільки на побіду. Взяли свої флаг України, були на Україні, Франція. Україна 2-0 зробила, так що сьогодні має бути 2-0 счет. Шахтер виграє. То вважаєте приносити удачу? Так. Да. Шахтар переможе! Схід і захід разом! Гірники та дракони по-різному стартували у Лізі чемпіонів. Помаранчево-чорні розписали суху нічию з Атлетіком. Натомість Порту здолав Батей з розгромним рахунком 6-0. Порту дуже сильна команда, у якій зібрані чудові гравці. Вони дуже змінилися з того часу, як ми зустрічалися востаннє. Їхні нові гравці також високого рівня і можуть бути небезпечними для нас. Втім, і наша команда змінилася. Ми стали досвідченішими і впевненішими у собі. Аби перемогти Порту, нам слід бути у дуже хорошій формі. Португальцям уже встиг сподобатися Львів. Вони називають його містом, наповненим миром та красою. Також підопічні Лопетегі відзначили зручність арени Львів. Тут вони обіцяють не здаватися без бою. Ми сильна команда і завжди граємо добре. Це Ліга чемпіонів, це не той матч, де ми гратимемо аби як. Головне тут боротися до кінця, досягати перемоги. Ми багато часу вивчали Шахтар, чимало про них дізналися. Тепер основне – показати хороший футбол на полі. За традицією, вболівальникам полегшать дорогу на матч. Від площі Петрушевича та з проспекту Червоної Калини із 18:30 мають курсувати шатлбаси. По 6 на кожному із маршрутів. Людей розвозитимуть спеціальним транспортом і після гри. На Сихівський масив, кінотеатр Довженка, будуть автобуси, 10 автобусів великогабаритних відходити від перехрестя 8-ї дороги на стадіоні і вулиці Вернацького, в кінці вулиці Вернацького. На площі Петрушевича будуть відходити автобуси з перехрестя Стрійська, Сокільницька вулиця. Вболівати за донеччан українські фани розпочнуть о 21:45. Марічка Думич, Олег Кухар. Головні новини Львова.